Помста. Третя проблемна динаміка за Рудольфом Дрейкурсом. Вітаю, друзі, мене звати Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». У попередніх відео я розповідав про таку проблемну динаміку, як привернення уваги і боротьба за владу. Якщо виявиться, що батьки не відреагували на привернення уваги, боротьба за владу продовжується, дитина не зупиняється і обирає більш жорсткий спосіб протистояння. І це вже третя проблемна динаміка за Рудольфом Дрейкурсом під назвою «Помста». Як це виглядає? Дитина починає робити вчинки нам на зло. Це може бути, наприклад, небажання вчитися, вредництво вдома та у школі, захоплення чимось забороненим. Головним завданням є зробити щось, що викликає у батьків гостру негативну реакцію. Такі неприємні вчинки робляться часто тихенько та неочікувано. Відкрите протистояння було описано попередньою проблемною динамікою, а те, про що ми говоримо зараз, більш нагадує партизанську війну. Наприклад, батьки втратили документи у межах квартири. Дитина бачила, де вони лежать, але не поспішає повідомити. Дивиться, як батьки шукають, переживають, нервують. Дитина дивиться на все це і отримує задоволення від того, що вона у якомусь сенсі автор такої ситуації. Цікаво те, що дитина може мститися одним дорослим за образи, які прийшли від інших дорослих. Наприклад, дитину принижували або якось несправедливо ставилися до неї в школі, а помста летить до батьків. І навпаки, дитина в сім'ї пригнічується, постійно чує несправедливі докори в свою адресу, а в школі вчителі можуть зіткнутися з тим, що дитина поводиться зухвало. Що рухає дитиною? Яку потребу вона намагається таким деструктивним способом задовольнити? А дитина намагається домогтися справедливості шляхом помсти. Маркером того, що ми перебуваємо у стані помсти, теж є образа. Батькам прикро стикатися з такою поведінкою дитини, і батьки знов ніби в ілюзії. Дитина сита, одягнена, взута, в її навчання вкладаються гроші. Це означає, що її люблять. Проте дитина абсолютно впевнена у протилежному. Іноді вона так і каже: «Я вас не люблю». Іноді вона погрожує тим, що втече з дому. Все це взагалі про те, що дитина дає батькам сигнал – насправді все дуже погано. Що робити у такій ситуації? Насамперед, якщо ми відчуваємо образу, ми повинні згадати, що це маркер, який дає зрозуміти, що саме зараз відбувається. Це помста, та саме третя проблемна динаміка. І цей сигнал слід опрацювати, тобто не образитися, як у більшості випадків це буває. Необхідно дистанціюватися, уникнути конфлікту, не перетворювати на сварку. Ситуативно, знову ж таки, книга Маршала Розенберга «Ненасильницьке спілкування». А стратегічно починаємо замислюватися над тим, як задовольнити головну потребу дитину – відновити справедливість. Як же це зробити? Ми вибираємо місце, де дитина піде з нами на контакт. Це може бути кав'ярня, берег річки, прогулянка містом. Місце, в якому дитині зручно буде з вами один на один. Далі ми запрошуємо дитину до конструктивного діалогу, в якому дозволяємо їй висловити всі свої невдоволення, образи та претензії. Слухайте уважно та не перебивайте. З метою отримання інформації. Якщо в монолозі дитини є місце, де ви, батьки, в чомусь винні, можливо, прийдеться вибачитись. Все це потрібно для того, щоб була можливість обговорити гострі кути та почати побудову майбутніх міцних добрих стосунків. Вибране приємне місце та можливість дати висловитись – все це для того, щоб спробувати обнулити негативний досвід дитини та запропонувати альтернативу тієї самої помсти у вигляді конструктивного діалогу з наступними висновками. Що має покращити якість життя і ваших з дитиною взаємин? Якщо все це вам вдасться, вітаю, ви впоралися. Але якщо ваша реакція на помсту з боку дитини виглядає як постріл з помпової рушниці, ви активно придушуєте осередок опору, то запускається наступна проблемна динаміка, про яку я докладно розповім у наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.